До нас сьогодні завітала волонтер культурної асоціації «Новий Акрополь» Карина Климчук. Вітаємо вас! Здравствуйте! Що ж, поговоримо про дитячу виставу, яку організовує ваша асоціація у рамках дитячого містечка «Казка». Розкажіть, будь ласка, де це буде проходити саме локаційно та що ви можете запропонувати? Да, наше социальное направление культурной ассоциации «Новый Акрополь» приглашает юных и самых юных николаевцев, также их родителей, посетить наше культурное мероприятие 17 сентября, то есть это вот воскресенье. Будет проходить оно в детском городке «Сказка», это в деревянной крепости. Время. В 12:00 у нас будет первое кукольный театр, это «Мотылёк». Дети смогут познакомиться с главным героем «Мотыльком», и это будет много взаимодействия, общения, они смогут помочь ему продлить его время пребывания и совершить много хороших и прекрасных дел. А в 13:00 это будет второй кукольный спектакль «Бременские музыканты», где детки смогут насладиться музыкой, песнями и просто повеселиться. До програми цієї вистави чи буде входити деякий інтерактив між спілкуванням дитини та акторів? Да, да, это будет интерактив в «Мотыльке», первом кукольном спектакле, где они будут общаться, взаимодействовать вместе. Будет очень весело и познавательно. На яку вікову аудиторію розраховані ваші вистави? Тому що ви сказали, що запрошуєте юних і дуже юних. І дуже юних. Да, это для всех. Даже могут быть родители, потому что нам кажется, что это будет весело и... Ну, з пользою для любого возрасту. Ваша асоціація створює нові культурні заходи. Чому цього разу ви зробили свою, можна сказати, планку на дитячих виставах, на лялькових виставах для маленького глядача? Так как мы культурная ассоциация, у нас есть три направленности. Это философия, культура и волонтерство. И в основе у нас философия, мы просто хотим показать, что это не скучно, что философия — это есть жизнь, и это люди доброй воли, для которых важно показать ценности этого мира, что доброе, прекрасное и справедливое. А дети — это те, кто чувствуют и видят это честное, настоящее, и то, что для них тоже очень важно. Чи є якась попередня реєстрація на ваші вистави? Чи можуть абсолютно всі бажаючі просто прийти і сісти і сказати «все, ми ваші глядачі»? Все, кто хотят, но если так совсем официально, у нас 16 сентября, это в субботу, как раз на День города, мы будем выходить на площадь Соборную с таким своим философским селфи-тайм. Те, кто нас могут видеть, могут подходить, общаться с нами. У нас есть интересные... Будем, в общем, взаимодействовать, общаться, задавать вопросы. И когда детки будут подходить, мы можем давать приглашение вот такого плана. И также они будут там, мы будем им загадки задавать. Так что будет очень весело и интересно. Буде інтерактив між вами і дітьми. Да. Для того, щоб продивитися виставу, необхідно буде навіть зробити деяке завдання. Да. Думаю, щодо селфі-тайму, хотілося би також дізнатися у цю суботу, чим будете дивувати, чому запрошуєте миколаївців до участі? Ну, теж ми будемо задавати, скажімо так, небольші завдання на подумати. І після цього можна буде представити себе філософом, к примеру, древньогреческим каким-то. Будуть определені образи, і можна буде сфотографуватися. Що ж, я думаю, що варто цікаво провести ці дні, суботу та неділю. Субота – доросла аудиторія, а неділя – це малеча. Хотілося б нагадати нашим телеглядачам ще раз локацію та місце зустрічі у суботу і так само у неділю. В суботу з 10 до 6 ми будемо на площі Соборної, напротив шоколадного теремка. Нас найдут. А в воскресенье с 12 часов будет первый кукольный спектакль «Мотылёк», и в 13:00 будут бременские музыканты. Запрошуємо наших миколаївців до перегляду вистав, до участі у селфі-таймі, а вам нагадуємо, що до нас сьогодні завітала волонтер культурної асоціації «Новий Акрополь» Карина Климчук.